Порівняємо іменовані числа. Одиниці вартості 50 копійок і 1 гривня. Вони у нас в різних мірах вимірювання. Копійки і гривні. Перетворимо все на копійки. 50 копійок залишимо, як є. Перетворимо на копійки 1 гривню. Одна гривня це сто копійок. Порівняємо п'ятдесят копійок і сто копійок. Порівняємо числа п'ятдесят і сто. В числі 50 5 десятків. А в числі 100 10 десятків, 5 десятків менше 10 десятків. Тому і 50 копійок буде менше 100 копійок. 100 копійок це гривня. Значить, 50 копійок. Буде менше однієї гривні. Ми порівняли 50 копійок і одну гривню.